Дикого кабана, який з 19 квітня гуляв у Шодуарівському парку Житомира, спіймали 27 квітня в селищі Гуйва. Місцеві жителі сповістили поліцію та лісівників про появу кабана в селі. Нині тварина в Баранівському лісгоспі, розповів Андрій Шатило, мисливствознавець столичного лісового офісу. Після чого був здійснений комплекс заходів для стресосійкості тварини. І за допомогою сітки був і клітки був відловлений кабан. Кабана доставили до вольєрного господарства філії Баранівське лісомисливське господарство, посилено в тимчасовий ізолятор, де двохнедільним терміном ветеринар буде наглядати за ним. Наразі обраховується добовий раціон харчування даної тварини. За словами Андрія Шатила, кабан поводиться спокійно і після двотижневого карантину будуть вирішувати, де надалі проживатиме тварина. Після двохнедільного терміну приймемо рішення, чи тварину буде випущено її в природне середовище, а саме лісові угіддя, чи можливо краще лишити його в вольєрному господарстві, так як тварина веде себе досить не типово для даного виду і може подальшому стати легкою здобиччю для браконьєрів. У разі появи диких тварин в населених пунктах мисливствознавець радить одразу повідомляти в поліцію, екоінспекцію та лісівникам. Якщо такі випадки будуть відбуватися, що дика тварина буде підходити до населеного пункту, до людей, це досить небезпечно. Така поведінка не є типовою для диких тварин і може нести загрозу оточуючим, так як може хворіти такою хворобою, як сказ. В разі виявлення диких тварин поблизу населених пунктів або на території населених пунктів. За словами Андрія Шатила, кабану 2 роки. Важить тварина близько 120 кілограмів. Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, новини, Житомир.